Живучи у звичайному світі, ми інколи навіть не уявляємо, як це не чути, як накрапає дощ, шурхотить під ногами листя та хлюпає море. Проте, за статистикою, такою можливістю обділена кожна дев'ята людина на планеті, яка втрачає слух у результаті травми, хвороби чи вроджених пороків. Однак ці особливі люди є такими ж членами суспільства, як і всі ми. Проте, як не бути байдужими до чужих проблем та як нам заговорити спільною мовою, дізнавалися наші журналісти. Для одних людей світ наповнений звуками, для інших – тишею. Вони говорять руками, чують очима, бачать, як б'ється серце. Найважливіше – не передати словами. Я хочу сказати, що все-таки жестовий язик – це емоціональний язик, який передається емоціями, вираженням лиця, вираженням погляду, який дуже чувствується внутрішньо. Дуже часто в наш час ми не розуміємо один одного, коли говоримо. Ми не чуємо, що намагаємося сказати. З цього виникає багато непорозумінь та суперечок між людьми. Але люди, які спілкуються жестами, справжні. Для них почуття – це не просто слово, це спосіб життя. Вони бережуть один одного, цінують людські почуття та життєві цінності. Если они уже встречаются, если они уже поженились и создали семью, они очень друг друга ценят, очень уважают и практически они делают все вместе. Кожному є чому у них повчитися. Мовою жестів можна донести подекуди набагато більше, ніж передати словами. Та замало просто вивчати мову жестів. Потрібно нею спілкуватися, щоб з часом вільно володіти і розуміти тих, хто розмовляє з нами серцем. Нужно общаться с глухими. А выучить язык и не общаться с глухими – это очень сложно. Человек, который никогда не имел отношения к глухим людям и вот выучил жесты, ему будет сложно воспринимать жест глухого. Он не сразу его поймет. Отож, прислухайтеся один до одного. Не бійтеся проявляти почуттів і відкривати себе людям. Менше говоріть пустих слів, а більше відчувайте і слухайте власне серце. Розмовляйте мовою жестів, адже це так прекрасно, коли можна зрозуміти один одного лише з одного погляду.